У нас здесь такое в порядке вещей. Як уметь перетворитися з улюбленця мільйонів в ганебний продукт російської пропаганди, продемонстрував агент національної безпеки Михайло Пореченков. Після того, як хизувався перед телекамерами, розстрілюючи з кулемета Донецький аеропорт. На актора терориста МВС України відкрило кримінальне провадження, відреагували на вчинок горе-артиста і в Міністерстві культури. Держкіно заборонило за 7 десятків фільмів, у яких грає Михайло Пореченков. Тепер український глядач його не побачить ані у кінотеатрах, ані на телеекранах. Ба більше, навіть домашнє відео з ним не рекомендоване. Я не розголошую прізвища, які входять в персони нон-грата, тих 14 діячів, так званих в лапках культури Російської Федерації, на яких є заборона. Але очевидно, що після цих вчинків цей список може розширюватись. Деякі канали проявили ініціативу і вилучили серіали з Михайлом Пореченковим до офіційної заборони. Проте, кажуть в міністерстві, телевізійники думають передусім про комерцію, а не патріотизм. Ті фільми, які ми не рекомендували, або серіали, які ми просили знімати, комерційні канали не поспішають це робити. Українські колеги заборону на творчість Михайла Пореченкова виправдовують. Запам'ятався їм цей герой не так грою, як агресію, вже давно пригадує актор Олексій Богданович. Адже ще під час грузино-російського конфлікту брав до рук зброю. Що я знав, що і в 2008 році, коли був конфлікт з Грузією, він практично робив те саме. Тобто він їхав туди, в ті території, які перебували в стані війни, і пропагував правильність вчинку Росії. Вам уже постріляти давали, ребята, з чого-небудь? Ну, я вже настрілявся ще з 8-го року, з Хінвай. Ні, тут я маю в виду. Хоч на телевізійні камери поблизу Донецького аеропорту гороактор відкрито хизувався тим, як стріляє у кіборгів, Пореченков вже відсурався від своїх дій. Мовляв, це все гра, кадри постановочні, патрони холості. А в Донецьк завітав взагалі, аби привезти ліки для мирних жителів. Втім, ці виправдовування в соцмережах вже розкритикували та назвали нікчемними. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Здесь є нормальні люди, а не чмарі!